За фальшованим звинуваченням суд над Павлом Грибом почався у Ростові-на-Дону. Оборонний хакатон. Фахівці IT-галузі змагаються в столиці у кібербезпеці. Нові озброєння. Українська армія отримає снайперські гвинтівки та реактивні вогнемети. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Олексій Фадєєв. Вітаю. Російські найманці продовжують нехтувати домовленостями щодо перемир'я на Донбасі. За минулу добу окупанти 15 разів відкривали вогонь по наших позиціях. Більшість атак зафіксовано на Донеччині. Тут ворог активно застосовував гранатомети різних типів, стрілецьку зброю та озброєння БМП. На Луганщині збройні провокації велися поблизу Кримського, Зайцевого та Новоолександрівки. Сьогодні бойовики тричі обстріляли наші позиції одразу на кількох напрямах. Ворог вів провокаційні обстріли наших оборонців Майорська та Широкиного зі стрілецької зброї. І зранку після 7:40 під ворожий обстріл протитанковими керованими ракетами потрапили наші захисники Гнутого. Від початку поточної доби втрат серед наших українських захисників немає. Українських полонених у в'язницях Ордло катують та гвалтують. Про такі звірства бойовиків розповіла в інтерв'ю представниця України в гуманітарній підгрупі щодо врегулювання ситуації на Донбасі Ірина Геращенко. Вона зазначила, у звільнених лікарі діагностують черепно-мозкові травми. Їх катували, били по голові, декого гвалтували. Йдемо далі. Змагання у галузі кібербезпеки стартували сьогодні у столиці. Перший київський оборонний хакатон зібрав студентів і курсантів військових та оборонних вишів за сприяння Північно-Атлантичного альянсу. Утім, деякі з учасників вже брали участь у подібних змаганнях і навіть перемагали в них. Докладніше про події розкаже мій колега Даніїл Снісар. Роботу над удосконаленням систем управління та зв'язку командування Збройних сил України розпочало одразу після російської воєнної агресії. Розробка бойової системи була визначена головнокомандувачем як одне із пріоритетних завдань реформи ЗСУ. Для модернізації галузі в цілому Генштабі вирішили залучити молодих IT-спеціалістів. Оборонний хакатон для нас є абсолютною новинкою, і ми вперше маємо можливість за підтримки наших партнерів з НАТО все-таки тут, в Україні, відповідно до стандартів Альянсу, провести перший оборонний хакатон. Оборонний хакатон, а простіше змагання спеціалістів з програмування, яке уперше влаштовують в Україні, у країнах Альянсу явище традиційне. У подібних заходах українська збірна вже брала участь у Чорногорії та Великій Британії. Зокрема, в Лондоні минулоріч вітчизняні айтішники вибороли перемогу. Проект ваших спеціалістів уже перемагав у хакатоні і був схвалений фахівцями НАТО. Я думаю, це важливий внесок. Тож проведення змагання тут, в Україні, вагомий етап розвитку оборонного сектору. Чому? Тому що це дієвий спосіб створення програмних сервісів, передачі інформації та забезпечення електронної безпеки в Україні. В українському хакатоні беруть участь 15 команд – курсанти ЗСУ, Нацгвардії, поліції та студенти військових вишів. Вирішили спробувати свої сили і внести свою долю в розбудову українських IT-сфери, саме в галузі Збройних сил, щоб принести свою користь для розбудови нашої держави і Збройних сил. Свої рішення в галузі сфері IT. Над створенням нового програмного забезпечення команди працюватимуть наступні 4 дні. За їхньою роботою стежатимуть вітчизняні фахівці у сфері IT та спеціалісти штаб-квартири Північно-Атлантичного альянсу. Я дуже задоволена тим, що сьогоднішній захід зібрав талановитих IT-спеціалістів з різних галузей для вдосконалення українських систем управління. А останнім часом програми безпеки в Україні не були бездоганними, тож разом з моїми колегами, які є власниками схожих програм, ми підтримуємо ідею проведення хакатону в Україні. Команду переможця журі оголосить у п'ятницю, а програмне забезпечення, яке українські фахівці та представники НАТО визнають найкращим, використають в оборонному секторі України. Даніїл Снісар, Володимир Самченко, новини, телеканал «Інтер». Кібербезпеку посилюють і в Сполучених Штатах через агресивну поведінку Росії. Про створення робочої групи з протидії російським кіберзагрозам повідомив директор Агенції національної безпеки США Пол Накасоне. Американське кіберкомандування активізувало свою діяльність на тлі звинувачень на адресу Росії про втручання у президентські вибори 2016 року та про спроби вплинути на майбутні вибори до Конгресу.
Мережу російських агентів впливу викрила естонська розвідка. Про це заявив директор департаменту зовнішньої розвідки Естонії Мік Марран, виступаючи на форумі з безпеки в американському Аспені. За його словами, кремлівські куратори залучили до мережі політиків, деяких журналістів, дипломатів та бізнесменів. Марран не назвав жодного прізвища, але зазначив, естонська розвідка уважно стежить за тими, хто намагається прищепити естонцям лояльність до руского міра. В обмін на відданість кремлівські емісари пропонують політичну підтримку, ексклюзивні бізнес-можливості та банально гроші. Канада надасть Україні снайперські гвинтівки. За словами депутата консервативної партії Канади Джеймса Безана, між країнами вже укладено відповідний контракт. Після отримання дозволу від канадського уряду, що є простою формальністю, зброю одразу можуть відправити в Україну. Раніше представники консервативної партії Канади також запропонували передати Україні партію летальної зброї, яка раніше була призначена для іракських курдів. Вартість партії – 9,5 мільйонів доларів. Ну а тим часом до української армії поставлять і реактивні вогнемети РПВ-16. Про це у своєму твіттері написав президент Петро Порошенко. Він зазначив, серійне виробництво піхотних вогнеметів почалося. Ця високопотужна зброя вдало пройшла попередні випробування. Вогнемет оснащений реактивною гранатою зі спеціальною термобаричною сумішю. Це дозволяє знищити живу силу противника навіть за потужними укриттями, а також поцілити у легкоброньовану техніку на відстані близько кілометра. Українському політичному в'язню Павлові Грибу інкримінують підбурення до теракту. Сьогодні під час засідання суду у Ростові-на-Дону хлопця звинуватили у листуванні з російською школяркою, де Павло начебто спонукав дівчину виготовити вибухівку, а потім підірвати її на шкільній лінійці. Павло заявив, що своєї провини не визнає, а його адвокат додала, під час слідства було допущено серйозних порушень, які не дозволяють продовжувати суд. У результаті колегія суддів у Ростові вирішила повернути справу прокурорам на доопрацювання. Наразі українському політв'язневі загрожує до 10 років колонії. І нагадаю, торік, у серпні, 19-річного Павла Гриба, який поїхав на зустріч із дівчиною до Гомеля, викрали російські спецслужби. Кілька тижнів про нього нічого не було відомо, і пізніше з'ясувалося, що хлопця утримують у СІЗО Краснодара, а тепер кремлівські бранець у Ростові-на-Дону. Банду наркоторговців викрили співробітники СБУ на Харківщині. Як повідомили в прес-службі відомства, ділки налагодили контрабандне постачання кокаїну з Європи. Далі наркотики великими партіями збували по всій Україні. Одного злочинця затримали під час продажу 300 грамів кокаїну за 30 тисяч євро. В СБУ зазначили, загальна вартість вилученого у спритника товару на чорному ринку сягнула би 1,5 мільйона гривень. Зараз правоохоронці працюють над викриттям усіх учасників кокаїнового бандформування. Обсяги контрабанди лісу в Україні сягають 8 мільярдів гривень на рік. В уряді мають намір чітко встановити, скільки лісу було винищено, скільки деревини експортовано та яких збитків внаслідок таких дій зазнала держава. Про це на спільній нараді з керівниками ДФС, Держаудиторської служби, Нацполіції та Укрзалізниці заявив прем'єр Володимир Гройсман. За його словами, спільними зусиллями контрабанда буде простежена по всьому ланцюгові, а справи щодо неї згодом передадуть до антикорупційного суду. Гройсман також наголосив, що всі результати розслідування будуть оголошені публічно. Саме головне – зберегти ліс. І питання у Міністерства агропромислового комплексу полягає в тому, щоб ми почали зараз активно працювати над відновленням українських лісів. Це є принципово важливо. Тому я очікую від вас і вимагаю від вас скоординованої роботи, по якій ми будемо мати абсолютно публічний звіт на засіданні уряду. Я дуже хотів би, щоб в нашій роботі була повна публічність.
16 300 000 гривень відпускних. І це лише у липні отримали депутати та співробітники апарату Верховної Ради. Така інформація міститься на порталі використання публічних коштів. Із цих грошей 15 000 000 гривень «Слуги народу» отримали готівкою. Варто нагадати, що, приміром, у червні на всі засідання парламенту ходили лише 38% нардепів. І примітно, що згідно з останніми соціологічними опитуваннями, 22% українців взагалі не будуть мати можливості відпочити цього року. 41% респондентів залишиться на відпочинок удома. Україна увійшла до трійки найбільших експортерів курятини в країни ЄС. Про це повідомила статистична служба Європейського Союзу. Вітчизняні виробники від початку року експортували до країн ЄС понад 50 тисяч тонн м'яса птиці. Випереджають Україну у списку найбільших експортерів м'яса птиці до Європи – Таїланд та Бразилія. Домашній арешт. У Житомирі суд обрав запобіжний захід власникові маршрутки, яка потрапила у страшну ДТП минулої п'ятниці. Тоді, нагадаю, загинули 9 пасажирів та водій буса. Машина влетіла у причеп вантажівки. Ще 10 пасажирів із травмами забрали до лікарень. Королівський райсуд Житомира відправив власника маршрутки Петра Луцика під домашній арешт на 2 місяці. Чоловіка затримали у день ДТП. Сьогодні сплив термін його тримання в СІЗО. На засіданні прокурори заявили, в буса були несправні гальма. І саме вони відмовили під час поїздки, що й спричинило ДТП. Ну а крім того, водія допустили до кермування втомленим одразу після іншої нічної поїздки. Перевізник уже спростовував. Тепер йому за те, що випустив на маршрут несправне авто, світить до 5 років тюрми. На Запоріжжі зникає унікальна для України археологічна пам'ятка Мамайгора. Її розмиває Каховське водосховище. Об'єкт унікальний своїми давніми поховальними комплексами. Тож історики, які зараз ведуть там свої дослідження, лише на одному ентузіазмі поспішають, адже якогось дня височенного кургану, який приховує вікові таємниці, може просто не стати. Ще тільки 6 ранку, а роботи на Мамайгорі у розпалі. З лопатами тут і хлопці, і дівчата-археологи. Ви бачите, вони самі згодні. Нічого, навчаються усьому, да, Маргарита? Так, по-любому. Треба і копати, варити, уміти. Перші дні експедиції і перші знахідки. Поховання доби пізнього середньовіччя. Карина Фурса в експедиції на Мамайгорі вже 10-й рік поспіль. Спочатку проходила студентську практику. Зараз тут вже як волонтер. Завжди мої друзі дуже часто запитують, типу, а що ви викопали якісь там, ну, золото, ще якісь скарби і так далі. Ні, і такі зразу засмучуються, а що тоді, в чому цікавість. Але насправді набагато ціннішими для взагалі розуміння минулого, набагато ціннішим є більш такі, з першого погляду, прості, наче знахідки. Щойно роботу закінчує Карина, до праці стає Дар'я. Її завдання – ретельно замалювати знайдене поховання. Цифровим технологіям тут не надто довіряють. Ну, це вам так кажеться, що це так все просто. На самом деле на фотографії не видно мелкі кості, які могли спрятатися під другими костями, які більш по розміру. Вот. І, звісно, на рисунки. Ми це все детально прорисуємо так, щоб було видно кожну косточку. Після дослідження поховання на місці розкопу усі знахідки відправлять до лабораторій. Вони дають картину житті населення на даній території на протяженні більше 8 000 років. Тобто ми можемо робити реконструкцію міграції населення, занятий населення, які приходили на цю територію. І, по суті діла, тут представлені комплекси практично всього населення, яке проживало на території Степної України. Уперше досліджувати Мамайгору почали ще в 1988 році. Та зараз історики як ніколи поспішають. Мамайгору з усіма її таємницями знищує Каховське водосховище. Около 400 метрів берега вже обрушилось. І, звісно, уничтожились і всі археологічні об'єкти, які знаходились в цій частині. Зупинити цей руйнівний процес неможливо, кажуть історики. А ось встигнути дослідити Мамайгору ще є шанс. Якби держава поновила фінансування подібних експедицій, що припинилися ще в 1994 році, роботи можна було б закінчити за кілька років. Адже тоді на зміну лопатам могла б прийти сучасна техніка. Андрій Кравець, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал Інтер. Запорізька область.
І далі повідомлення з-за кордону. Двоє загиблих, ще 13 шпиталізованих із пораненнями у канадському Торонто, в одному із найспокійніших житлових районів, Грінтауні. Чоловік відкрив вогонь просто посеред вулиці. Які він мав мотиви та які версії розглядають у поліції, дивіться про це в нашому матеріалі. Канада, Торонто. На одній з вулиць житлового району Грінтаун десятки поліцейських автівок, карети швидкої та люди у формі. З вікон шоковані та налякані визирають мешканці кварталу. Щойно вони стали свідками злочину. Озброєний чоловік відкрив стрілянину по людях просто посеред вулиці. Спочатку я думав, що це феєрверки, але потім ми побачили, що звідтіль біжать люди. Ми не знали, що саме там коїться, але теж кинулися тікати. Усі кричали. Неможливо було повірити, що це все відбувається насправді. Нападника ліквідовано. Щоправда, детали його загибелі у поліції не повідомляють. За однією з версій, він кинувся на втікача. Утім, правоохоронці його наздогнали та застрелили. За іншою, він сам укоротив собі віку. Я дуже прошу людей не робити передчасних висновків, оскільки навіть у поліції ще не розуміють достеменно, що саме тут трапилося та чому. І я безумовно впевнений, що правоохоронці вже невдовзі дістануться суті цього випадку. Наше місто – це велике місто, і, на жаль, тут постійно щось стається. Але будьте певні, слідчі зроблять усе можливе, щоб довести цю справу до кінця. Поліцейські вже вивчають можливі мотиви злочинця. Розглядаються всі версії, зокрема й теракт. Ім'я стрільця, як і інші подробиці, поки що тримають у таємниці. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. У Сполучених Штатах знову запустили надувного Трампа Курча. 10-метрову фігуру цього разу в арештанській робі відрядили у плавання біля берегів Сан-Франциско. Надувне курча з характерною зачіскою – це символ руху проти президентства Трампа. Його активісти заявляють, вважають очільника країни слабким та неефективним лідером. Уперше ляльку використали на марші у Сан-Франциско понад рік тому, вимагаючи від Трампа оприлюднити податкову декларацію. Ближче до капіталізму. Парламент Куби схвалив проект нової конституції країни. Попри проголошення побудови соціалізму, одним із основних принципів документу перше визнає право на приватну власність. Ну, а крім того, оновлена конституція запроваджує посаду президента з обмеженням на 10-річне перебування при владі та забороняє дискримінацію за гендерною ознакою. Тепер новий проект основного закону мають підтримати на всенародному референдумі. Його парламентарі пропонують провести у найближчі 4 місяці. Сполучені Штати готові створити зону вільної торгівлі для країн Великої Сімки. Напередодні в Буенос-Айресі з такою заявою під час зустрічі з колегами з країн G20 виступив міністр фінансів США Стівен Мнучин. Задля цього ЄС має виконати 3 умови – скасувати мита, торговельні бар'єри та дотації. У відповідь міністр фінансів Франції Брюно Ле Мер заявив, що спочатку США мають скасувати тарифи на сталь та алюмінія, також відмовитися від погрози запровадження мита на ввезення автівок із Євросоюзу. Велика Британія запасається харчами на чорний день. Він може настати, якщо країні доведеться піти з ЄС і так і не домовившись про умови розлучення. Яка стратегія британського уряду і чи є шанс, що країна залишиться у європейській сім'ї? Світлана Чернецька з Лондона. Консерви, закрутки, крупи, медикаменти – такі домашні запаси можуть стати в нагоді британцям уже наступної весни. Вихід Лондона з Євросоюзу запланований на 29 березня. Якщо раптом Велика Британія та ЄС не зможуть домовитися про умови розлучення і Лондон вирішить голосно грюкнути дверима, країні загрожує харчова криза. Наразі Британія виготовляє лише половину продукції, яку споживає. Зокрема, 40% свіжих овочів та фруктів надходять з Європи. Ми робимо все для того, щоб у випадку виходу із Європи без досягнення угоди ми були готові до цього. І хоча вважаємо, що це найгірший з можливих сценаріїв, мусимо до нього готуватися. Ми матимемо оперативні вказівки в такому разі, адже навіть закони будуть напоготові, щоб впоратися з таким ходом подій. Підготовка до чорного дня коштуватиме Лондону понад 17 мільйонів фунтів. Частина цих грошей піде на наповнення складів запасами продуктів. Також уряд думає, як розбиратиметься з хаосом на кордонах, адже розрив усіх нинішніх угод просто відріже країну від решти Європи. Утім, навіть така небезпека не зупинить Лондон у бажанні довести Брекзит до кінця.
Зараз існує дуже великий ризик, що ми не укладемо угоду стосовно Брекзиту чисто випадково, тому що багато людей в ЄС думають, що досить просто потягти час та зачекати, і Британія передумає. Я вас запевняю, цього не станеться. Це перший закордонний візит новопризначеного міністра. Головний британський дипломат відправився до Німеччини, щоб особисто пояснити позицію Лондона щодо виходу з ЄС. З таким же завданням по країнах Європи роз'їдуться інші ключові члени уряду. Зокрема, голова МВС запланував візит до Іспанії, міністр з питань бізнесу – до Італії. Британському уряду цього літа не до відпочинку. Втім, як і самій Терезі Мей, до кінця цього тижня вона планує відвідати одразу трьох європейських колег – австрійського канцлера, чеського та естонського прем'єрів. Часу на переговори по Брекзиту залишається все менше, тож Лондон гарячково шукає підтримки інших європейських країн, щоб процес розлучення з ЄС пройшов якомога гладше. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Більше ніж спорт. Гравець національної збірної Німеччини з футболу Мезут Озіль пішов із команди і на прощання звинуватив спортивних функціонерів у неповазі та расизмі. Подробиці спортивного скандалу з політичним присмаком у Тетяни Логунової. Ця історія почалася з однієї зустрічі двох гравців збірної Німеччини турецького походження з президентом Реджепом Ердоганом. Озілі Гюндоган подарували політику свої трико і охоче позували перед теле- і фотокамерами. Якраз напередодні виборів у Туреччині і чемпіонату світу з футболу. Кадри цієї зустрічі викликали в Німеччині шквал критики. Футболістів звинувачували у політичних іграх та агітації за Ердогана. Вимагали негайно виключити їх з національної збірної або щонайменше не брати на чемпіонат. Потім скандал якось зійшов на нівець, а сьогодні розгорівся з новою силою. Помститися критикам вирішив Мезут Озіль. У соціальних мережах футболіст повідомив, він залишає збірну. І звинуватив керівництво Німецького футбольного союзу у неповазі до його турецьких коренів, расизмі і спробах звинуватити його одного в провалі збірної Німеччини на чемпіонаті світу. Мовляв, тепер він більше не може з гордістю носити німецьку спортивну форму. Думки німців з цього приводу розділилися. Я не думаю, що за одним мультимільйонером, який живе і працює в Лондоні, можна судити про те, наскільки Німеччина справляється з інтеграцією. Але й те, що німці так рано вилетіли з чемпіонату, ніяк не пов'язане з фотографуванням Озіля з Ердоганом. Я вважаю, що мало хто з учасників всього цього конфлікту поводився правильно. Справжнє свинство. Роками він грав за збірну Німеччини, а тепер його так некрасиво вижили. Рішення Озіля вже прокоментували і в Туреччині. Тамтешні політики заявили, такий крок гідний поваги. Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Німці рятуються від спеки пивом. Хмільний напій зараз настільки популярний, що тамтешні броварі скаржаться на нестачу пивних ящиків та пляшок. Лише за два попередні місяці вони продали рекордну кількість пива. Виробники кажуть, замовили додатково тисячі ящиків, проте їх усе одно замало. Деякі броварні вже закликали німців у соцмережах перед відпустками здати всі порожні пляшки. Мовляв, поки вони грітимуться на пляжах, броварі знову наповнять посуду. Судини пивом. А от у канадському Онтаріо створили перше в світі пиво на основі марихуани. Попри те, що напій безалкогольний та безглютеновий, він усе ж таки справляє психотропний ефект. А за великі його дози навіть шкодять здоров'ю, як будь-який алкоголь або легкі наркотики. На відміну від уже існуючих конопляних напоїв, які містять лише екстракт рослини, це пиво з канабісу повноцінне, адже варять його з конопляного листя, стебел та коріння. Нагадаю, 17 жовтня у Канаді набуде чинності закон про повну легалізацію марихуани. Відтак громадяни зможуть мати при собі до 30 грамів конопель та вирощувати до 4 кущів наркотичної рослини вдома. Аномальна спека в Японії. Температура повітря в країні сягнула рекордної позначки 41 градус за Цельсієм. Наслідки фатальні. Задуха забрала життя 15 осіб, ще близько 20 тисяч шпиталізовані і сонячними та тепловими ударами. Медики радять японцям не виходити на вулиці у півдні, коли сонце найагресивніше. На поступки йдуть і навіть деякі роботодавці. Вони дозволяють своїм працівникам залишатися вдома та працювати дистанційно. Ну а ті, кому ж усе
все-таки треба діставатися офісу, рятуються по-різному. Обливаються водою або ж ходять під парасолями. Востаннє таку температуру в Японії фіксували 1896 року. А от у більшості областей України дощі та грози. Через зливу у Києві вдень сьогодні затопило дороги. Найбільше постраждали райони станції підземки Чернігівська та Лівобережна. Дороги там перетворилися на справжні озера. Через це частина автівок не змогла проїхати під мостом метро. Ну а ті, що змогли, радше плавали. Ну, тим часом у соцмережах кияни жартують. Столиця України успішно підготувалася до чемпіонату світу з водного поло серед автомобілів. І на цю годину у нас усе. Команда «Подробиці», як завжди, готує для вас випуск о 20-й. Не пропустіть його, а я прощаюся з вами до завтра. На все добре.